Програма не чекала, перед Новим роком вирішила повернутися, як то кажуть, до рідної домівки. Однак сидіти без діла наша творча група не може. Тому і в Коломиї ми вирішили пошукати пригод. І довго шукати чогось цікавого нам не довелося. Звістка про те, що в столиці Покуття тепер мешкає Надія третього тисячоліття, розлетілася миттєво. Такого високого звання удостоїли юну коломиянку Тетяну Гулик. Нагороду їй вручали у Національній опері України. Та співачка не зупиняється на досягнутому. Вона і далі готується підкорювати нові вершини. Тетяночко, ти доволі юна співачка, але вже знана в Україні. Скажи, будь ласка, чи в свої такі молоді роки ти вже плануєш щось на майбутнє? Чи готуєшся до майбутнього такого сольного, такого артистичного життя? Я хочу здивувати своїх фановичів тим, що я хочу записати новий кліп і заспівати якусь дуже гарну новорічну пісню. Для мене дуже важливо, щоб моя творчість для людей була дуже цікавою і позитивною. Звичайно, я люблю свою школу і дякую всім учителям, що розуміють мене і поважають. Тетяна виглядає впевненою у собі дівчиною, однак в глибині душі вона ще зовсім юна та мрійлива дитина. Життя для неї – це ніби казка. Вона щиро вірить у Святого Миколая та Діда Мороза і сама замовляє у них подарунки. Скоро Новий рік, а Новий рік – це казка. Я хочу, щоб у кожного з людей були казкові дні. Я до сих пір вірю у Миколая, у Дід Мороза і хочу, щоб ви також вірили у нього. А от її старша подруга та продюсер Ганна Крисюк – жінка сувора та авторитетна. Вона, до речі, теж має відзнаку «Жінка третього тисячоліття». Про свою підопічну говорить вже як про дорослу та солідну співачку. Та й вимагає від Тетяни у всьому бути професіоналом. Я десь можу там згадувати передісторію цього всього. І коли я спочатку, коли був відбір Західноукраїнського дитячого Євробачення, коли нам сказали, що в нас є додаткова дівчинка, дуже талановита, і вона після травми з кількома швами на голові хоче взяти участь у відборі, я була шокована. Я не знала ні хто її батьки, ні що це за дитина, ми взагалі про це не знали. Ну, коли дитина вийшла на сцену, я дуже так це добре пам'ятаю, такі квіти на голові з посмішкою такою, ну дуже природня дитина. Я була шокована, наскільки в дитині сила волі велика, наскільки дитина хоче свою творчість донести людям і не боїться, що їй скажуть ні. Вона виходить на сцену і свій позитив несе людям. Це мене перше здивувало. Потім, звичайно, були прослуховування, потім, звичайно, було десь вивчення її творчості і можливість не тільки піар-супроводу, а розкрутки дитини, тому що розкручувати талант дитини дуже важко. Співака дорослого вести піар, супровід, розкрутку робити, там, знімати кліпи і так далі набагато простіше. Дитині набагато важче. Їй треба пояснити її тематичний такий жанр, вибрати її, так? Потрібно навчити її презентувати себе, навчити таких манерів ораторського мистецтва. Скажу вам відверто, ну, за той досвід, який ми маємо в своїй діяльності, це, напевне, дитина, який ну, можуть позаздрити багато дорослих людей, які наскільки швидко не можуть сприймати рухи, наскільки швидко запам'ятовувати слова, навіть в плані інтерв'ю давати швидко відповіді, презентувати себе. Я інколи, знаєте, інколи заглядаюся на неї, наскільки вона така ритмічна, як риба, дуже швидко знаходить собі свою течію і наскільки в неї так багато позитиву вкладено духовного такого багатства від батьків. Тетянка Гулик вважає 2012 рік вдалим, адже він їй приніс багато позитивних емоцій. Про свої звершення співачка говорить з гордістю, але обіцяє ніколи не зазнаватися, бо це не її стиль життя. Є багато артистів України, які не можуть похвалитися тим, чого пережила в цьому році ти. Я знаю, що багато було подій. Чи хотіла б ти поділитися із своїми пошановувачами і телеглядачами? Для мене цей рік був дуже важливий. Я хотіла би визначити 4 події. Перше – це наймасовіше виконання дитячого караоке, на якому всі діти зі мною разом співали пісні, і завдяки цьому я стала рекордсменкою України. Для мене найважливішим це було дитяче Євробачення. Я вибрала на ньому перше місце глядацьких симпатій завдяки людям. Після Євробачення було дуже багато пропозицій та концертів, і мені було приємно брати участь у них. І підсумком цього року для мене було найважливіше –
Це номінація «Надія третього тисячоліття» в національному проєкті «Жінка третього тисячоліття». Я дуже хочу, щоб моє мистецтво подобалося людям. Для мене дуже важливо, щоб та творчість, яку я приношу людям, несла ще й благодійність. Тепер у родині Гуликів дві жінки третього тисячоліття. 2 роки тому таку відзнаку отримала Марія Гулик. І ось тепер її донечка також удостоїлася такого визнання. Мати каже, що любов до пісні у Тетянки певна від бабусі. Вона все життя вчила своїх нащадків любові до української музики та пісні. Ні одні гроші у світі не замінять сімейного тепла. Що би ти не робив, де би ти не робив, ти знаєш, що тебе хтось вдома чекає. І як приємно їхати, коли знаєш, що це навіть маленька донечка, вона прийде, і коли я приходжу, вона мені зробить чай, запропонує, запитається: матусю, як у тебе сьогодні справи? У нас більше вихованням займається чоловік, в мене на це, на жаль, мало часу, і я собі завжди цим докоряю. Завжди переживала, щоб лишні надмірні увага, якісь подарунки не зіпсували дитину, щоб вона розуміла, що крім цього прекрасного життя, яке ми їй забезпечуємо у сім'ї, є зовсім інакше, і воно не таке легке, і ми хочемо, щоб вона була готова до цього життя і не проходила просто так байдуже попри дітей, які не мають змоги купити цукерок, які не мають змоги співати на тій сцені. Я хочу, щоб вона по житті допомагала цим дітям. І вона, крім того, що хоче бути співачкою, вона мріє бути прекрасним лікарем, вона мріє бути хірургом і бути похожою на свого кумира Романа Романовича Кобринського. Я завжди переживала, щоб не казали, що моя дитина співає через те, що мама має гроші. Ніхто не втілює свої нездійсненні плани в цю дитину. Це її потяг душі, вона цього хоче. Хоча я підозрюю, що це передалося з генами від моєї бабці, яка прививала мені любов до української пісні, любов до повстанської пісні, тому що бабця була зв'язковою колись, вона навіть мала кличку Маруся Бугун. І все життя вона мені старалась привити до української пісні любов. Вона з Румунії закінчила гімназію, що на той час було дуже рідкісним для дівчини. І потай від батьків вона навіть грала в самодіяльному театрі, за що деколи і ночувала в сінях, бо батьки не пускали до хати за те, що вона один раз убрала чоловічі штани на виставі, грала лікаря. От батько Петро пишається тим, що його донька не стала пихатою, а навпаки почала більше займатися благодійністю. Каже, дівчинка мріє допомагати всім, а привезти додому цілий клас на цукерки – зовсім не проблема для Тетянки. Виховувати дітей дуже важко. Ну, так як я лікар-педіатр, то мені набагато легше і розуміти їх все. У нас дві доньки, але дві доньки зовсім різні. Одна вчилася і займалася карате і математикою, друга співає, більш художній характер в неї. Вона співає, малює, танцює, в неї все. Хоча вона вчиться теж на відмінно, бо вона тепер почала вчитися відмінно і для неї оцінки, і навчання це дуже. І в неї почала проявлятися дуже благодійність. От вона за бідних, за дітей. От у нас появився хлопчик в гімназії, перейшла в гімназію. Тату, ти знаєш, хлопчик у нас, він хворий, і всі збирали гроші йому. Я кажу: Танечка, ну ти ж, в нього така хвороба, що не можна вилікувати. Ми мусимо здати, дати гроші і вилікувати ту дитину. Що це? Ви розумієте, що дитина, яка почала всіх, не то, що в неї проявився з тим рекордом і так, вона взагалі вона почала щось більше за благодійність, за дітей, за бідних проявляти. Був один випадок у неї, хочу розказати. Пішла в школу. Танечка, коляда, де твоя вся? Так, свою коляду я віддала, я купила всім хом'ячків. Ми пішли в зоомагазин і всім дівчаткам я купила по хом'ячкові. Що це? Ну, у нас був такий випадок в сім'ї, що це, я кажу, ну добре, якщо ти купила дівчаткам, то це нормально. Я задоволений життям і що мені то життя дало цих доньок таких, що я можу гордитися. Одною горжуся, що вчиться, буде зараз викладати в університеті, медик, я надію, що буде професором, ну ця буде співачкою, теж буде лікарем,
Так що я задоволений. Ну, дружина, це взагалі в мене. Загалом атмосфера у будинку Гуликів спокійна та весела. І тільки Ганна Крисюк, як справжній продюсер, наполегливо займається з Тетяною. Вона впевнена, що у дівчини велике творче майбутнє. Однак фундамент потрібно закладати вже зараз. Ми своєю піар-агенцією запланували кілька цікавих проєктів. І вони розважального плану, але вони популяризують українську пісню, талант, особливо розвитку таланту Прикарпаття, пісенної творчості Прикарпаття. І враховуючи той факт, що Таня вже має дуже багато відзнак і нагород на різних фестивалях, на конкурсах краси, має найвищу із нагород, як на мене, на дитячому Євробаченні, нас на всеукраїнському рівні, має відзнаки вже національної премії жінки третього тисячоліття, вперше в історії України, як Надія третього тисячоліття, їй потрібно розвиватися вже і вчити інших. Вона не має страху ні перед камерою, ні перед глядачами. Вона провела ряд, масу різних концертів, понад 50 концертів в області, тобто її вже знають, пізнають всюди. Я вважаю, що це велике досягнення для дитини такого віку. В перспективі це однозначно зйомки нового кліпу. Я думаю, що це буде хороша співпраця на міжнародному рівні. Ми маємо домовленості з іншими країнами, зокрема, це є Грузія, це є Польща, це є Росія. І показуючи ту творчість, ту діяльність, яку власне проводить Таня на Україні, вона вже має попит і зацікавленість серед свого кола дитячої аудиторії і не тільки серед діаспори нашої за кордоном. І є в нас в планах, звичайно, наступному році цікаві поїздки за кордон, участь цікавих молодіжних телепроєктах та створення нового телевізійного проєкту на теренах Прикарпаття, де Таня, власне, виступить ведучою. Спілкування із талановитою співачкою відбувалося саме в той день, коли до неї завітали ще й колеги-телевізійники з Івано-Франківська. Тому юній співачці довелося ой як попрацювати. І тільки батьки були спокійні, адже вони впевнені у своїй донечці. Мама співачки зичила на закінчення зустрічі всім щастя та радості. Я бажаю всім людям навіть цієї планети, щоб вони були любими своїми дітьми, щоб вони отримали від своїх дітей те, що вони віддали своїх батьків. Не забудьте за своїх батьків, йдуть свята, не забудьте їх привітати. Адже для них не важливі ваші подарунки, які ви їм привезете. Їм важливо те, щоб ви за них просто згадали. А перед тим, як попрощатися з вами, ми хочемо, щоб ви згадали про пісню, з якою наша співачка отримала приз глядацьких симпатій на дитячому Євробаченні. Так що щасливого перегляду! І пам'ятайте, що місце нашої з вами зустрічі змінити не можна. Четвер. Телеканал НТК. За 10-15 хвилин до програми «Події дня».